Як організувати виробництво, керувати успішним бізнесом та паралельно вцілити в життя унікальний соціальний проєкт, знають у компанії «Альтеп-Центр». Чернівське підприємство, що займається виготовленням та реалізацією опалювального обладнання, декілька років тому відкрило новий експериментальний цех. І нині тут відроджують традиції виготовлення бандур чернігівського типу. Компанія «Альтеп» працює у сфері виробництва та реалізації опалювального обладнання з 2008 року. Основний напрямок роботи підприємства – виготовлення твердопаливних котлів. Ми виготовляємо обладнання потужністю від 10 кВт до 1,5 мегаватт, що, скажімо, може задовольнити потреби як звичайного житлового приміщення, так і об'єкти соціальної сфери та виробничих підприємств. В якості палива в наших котлах можна використовувати дрова, вугілля, дров'яні брикети, вугільні брикети, також відходи деревини, тріску або пелету. Сьогодні чернігівський виробник «Альтеп-Центр» є одним з лідерів виготовлення котельного обладнання в Україні завдяки використанню передових технологій, доступним цінам та високій якості продукції, що відзначена міжнародними сертифікатами. Особливістю котлів «Альтеп» є економічність, це до 30% в порівнянні з газом, і висока якість обладнання. Ми маємо сертифікати відповідні, також маємо знак якості ISO. Головний секрет успіху бізнесу – увага до деталей та потреб кінцевого споживача, розповідають у компанії. Клієнтам пропонують індивідуальний підбір обладнання та безкоштовну доставку по усій території України. Твердопаливні котли «Альтеп» безпечні та прості у обслуговуванні. Ми пропонуємо котли з автоматичною подачею палива, що дозволяє клієнтові один раз на 5 діб завантажувати пелету. Нашою перемогою в цьому році є випуск котлів 5-го класу «Екодизайн». Ці котли відповідають стандартам Євросоюзу щодо якості та екології. А саме це зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Вже декілька років поспіль частину прибутку, отриманого від реалізації основної продукції, «Альтеп-Центр» вкладає у роботу нового експериментального цеху з виробництва бандур, що з'явився тут цілком випадково. У нас на виробництві так сталося, що працював головний технолог музикальної фабрики. Він, коли побачив, що на металолом ріжеться підприємство, обратився до мене, сказав, що давайте залишимо це обладнання, а потім колись почнемо виробництво. Викуплені з металобрухту станки Чернігівської музичної фабрики чекали свого часу декілька років. У 2016 році, коли ми зібрали всю необхідну документацію, креслення, обладнання, ми почали експериментувати. Зараз у цеху виготовляють 4 види бандур. Загалом за час роботи тут зробили близько 300 інструментів. Деякі з них підприємство дарує дітям, сім'ї яких не мають можливості придбати бандуру. Серед представлених на ринку пропозицій саме бандури чернігівського типу мають унікальну конструкцію і звучання. Наприклад, концертна професійна бандура обладнана перемикачами тональностей, що виготовлені за оригінальною розробкою чернігівських майстрів. Виробництво керівник «Альтеп-Центру» називає заняттям для душі та соціальною місією компанії, адже йдеться про збереження традицій виготовлення українського національного інструменту. Котли котлами, там і ще інші вироби, які ми виробляємо на основному підприємстві, на «Альтепі», то бандури – це душа, музика. Може колись наші там діти, внуки, правнуки скажуть нам велике дякую.